Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради відбудеться 12 лютого. Тернопільщина долучилася до створення нового туристичного проєкту «Шлях Гедиміновичів». Тернопільське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету підбило підсумки роботи відділення за 2012 рік. Депутати трьох опозиційних фракцій у парламенті одноголосно ухвалили у Верховній Раді спільну заяву. Це відбулося на зборах, які фракції скликали. Нардепи вирішили висловити недовіру спікеру Володимиру Рибаку та розпочати процедуру його відкликання з посади. Мовляв, той незадовільно виконував свої повноваження та порушував норми Конституції. Також опозиціонери хочуть висловити недовіру генпрокурору Віктору Пшонці та керівникам правоохоронних органів. Детальніше у наступному сюжеті. Ще не вмерла. Їх не чекали, а вони прийшли. Після того, як спікер парламенту Володимир Рибак відмовився скликати позачергову сесію на вимогу опозиції, ті все одно зібралися. Виявилося, сесійна зала не зовсім готова до незапланованих зборів. Система Ради та електронне табло не діє, і мікрофони теж не одразу запрацювали. Ми сьогодні висловили свою позицію, представники різних фракцій і позафракційні депутати, з огляду на те, що сьогодні, які події перебувають в Україні. О, бачите, як добре. На порядку денному проблема персонального голосування та тема ув'язнених опозиціонерів. Після майже двогодинних зборів ухвалюють спільну заяву. Закликають блокувати трибуну, якщо нардепи не будуть персонально голосувати, звільнити генпрокурора, спікера парламенту та вимагають створити тимчасову слідчу комісію для розслідування фактів перешкоджання депутатській роботі. Висловити недовіру голові Верховної Ради України Володимиру Рибаку та розпочати процедуру відкликання Володимира Рибака з посади у зв'язку з незадовільним виконанням ним своїх повноважень та грубим порушенням норм Конституції України. Вимагати негайного звільнення усіх політичних в'язнів Юлії Тимошенко та Юрія Луценко, забезпечення їх повноцінного лікування. Поінформувати послів іноземних держав, Парламентську асамблею Ради Європи, Європарламент, Раду Європи, Європейський Союз, ОБСЄ про дії влади, спрямовані на згортання демократії в країні. Досягти задекларованих вимог опозиціонери вкотре хочуть разом, попри будь-які ідеологічні розбіжності у таборі. Нам разом треба діяти. Діяти, йти вперед і перемагати. А для позафракційного Олеся Донія спільних дій замало. Він закликає створити єдину опозиційну силу, попередньо провівши внутрішню очистку лав. Скільки місяців я кажу про необхідність Народної Ради відразу після парламентських виборів? Я звертався через мас-медіа. Лідери фракції роблять вигляд, що вони цього не чули. Інший позафракційник Сергій Міщенко вважає, до об'єднання далеко. Мовляв, кожен лідер думає про власні рейтинги. А стосунки опозиції та влади йому нагадують гру у підавки. Одні грають у владу, бо не хочуть цієї сесії, інші грають в опозицію, але вони не в змозі цього зробити. А це профанація, це карикатура на позачергову сесію. І я можу сказати, що, на жаль, сьогодні опозиція роз'єднана. Я хотів сказати з трибуни, що сьогодні діє принцип «два українця, три гетьмана». Регіонали вже встигли запевнити, не вірять, що опозиція здатна заблокувати парламент. А якщо це і станеться, про запас мають рецепт, як цього не допустити. Кабмін готує новий законопроект, який має врегулювати торгівельні відносини в Україні. Аби врахувати побажання всіх учасників ринку, прем'єр закликає до співпраці та спільного обговорення документу всіх причетних до сфери торгівлі. Це і товаровиробники, і торгівельні мережі, а також споживачі. На переконання Миколи Азарова, законопроект допоможе стимулювати вітчизняне виробництво, покращить відносини між виробниками та торговцями та забезпечить українців якісним товаром. В українські магазини – українські товари. Аби вітчизняне почало з'являтися на полицях частіше, уряд пише новий законопроект про внутрішню торгівлю. Головний меседж – імпортозаміщення. Чому наші отечественні товари іноді где-то треба шукати? От. Чому, так сказати, руководителі торгових підприємств предпочтення віддають більше імпорту?
Мы-то заинтересованы в том, чтобы наши отечественные товары продавались прежде всего. Назрела настоятельная необходимость установить единые, четкие и прозрачные правила, которые для всех участников внутренней торговли будут экономически привлекательными. Такі правила у вигляді законопроекту, який регулюватиме внутрішній ринок, Кабмін розробляє вдруге. Уперше урядовий документ про внутрішню торгівлю в парламенті з'явився ще наприкінці 2011-го. Минув рік, однак депутати його так і не розглянули. В Кабміні кажуть, він втратив актуальність, тож документ забрали, аби доопрацювати. Цього разу, аби врахувати інтереси всіх учасників ринку, до обговорення долучили представників громадських організацій захисту прав споживачів, виробників і торгові мережі. Практична відсутність планування розміщення торговельної інфраструктури. Монополія і диктат, а в деяких випадках і відсутність справедливої конкуренції. Надмірне втручання контролюючих органів. Недостатня кількість сучасних об'єктів торговлі. Складність доступу громадян, у тому числі похилого віку, до товарів першої необхідності – хліб, молоко, овочі. Тіньовий товарообіг, реалізація через торгову мережу неякісної фальсифікованої продукції. Що ж до вітчизняних виробників, в них інша проблема. Торгівельні мережі рідко розраховуються вчасно. Микола Азаров обіцяє, новий законопроект врегулює і ці відносини. Однак чому така ситуація існує нині, прем'єр не розуміє. Запитує у торговців і відмовчується. Чому ж такий длинний срок возврата и расчетов с поставщиками молочной продукции? Вот кто мне мог бы так четко ответить, почему? Нет желающих ответить, да? Диктат сети. Повесим этот вопрос в воздухе. Он же сам по себе напрашивается, да? Ну, каждый день продаем мы такие товары, ну, скажем, скоропортящиеся, да, которые не могут долго лежать. Каждый день продаем. То есть каждый день получаем выручку. Ну почему сразу не рассчитываться? Или рассчитываться. Я понимаю, есть, конечно, проблемы, но там какой-то разумный срок должен быть. У нас, как у молочников, переработчиков, достаточно серьезная ответственность за проплату за сырье. И это, скажем так, источник существування некоторих сільських жителів. Подобається новий законопроект і захисникам прав споживачів. Кажуть, правила, які прописані в документі, справедливі та допоможуть українцям отримувати більше задоволення від покупок. С одной стороны, в городах достаточно бурное развитие торговых площадей, при этом сельская местность просто страдает от недостатка товаров, товарной массы вообще, тем более каких-либо культурных форматов торговли. Захист споживачів, що купують в інтернеті – теж завдання нового законопроекту. Микола Азаров наполягає, необхідно врегулювати на законодавчому рівні діяльність інтернет-магазинів в Україні. Особливо тих, які не мають власних приміщень для роботи. Проблемним питанням прем'єр вважає також продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Тепер до новин краю. Друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради відбудеться 12 лютого. Таке рішення прийняли на засіданні президії обласної ради. Обговорили депутати і найважливіші питання, які розглянуть на сесії. Про це дивимось далі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звернулося до першого заступника голови облради Сергія Тарашевського із пропозицією провести президію облради, аби дійти до компромісу у проведенні другого пленарного засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради. В зв'язку з необхідністю стабілізувати діяльність та покращення ефективності роботи Тернопільської обласної ради з метою зняття соціальної напруги щодо питань життєдіяльності Тернопільської області, вироблення злагодженої та консолідованої позиції депутатського корпусу та з метою якісної підготовки проведення другого пленарного засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради, просимо вас скликати засідання президії Тернопільської обласної ради
для врахування позицій голів фракцій постійних депутатських комісій щодо проєкту обласного бюджету на 2013 рік ряду важливих господарських та політичних питань. Представники президії облради виокремили найважливіші для обговорення на сесії питання – обрання голови обласної ради, прийняття бюджету на 2013 рік. Я рахую, що бюджет був розглянутий дуже глибоко і принципово. І в результаті розгляду на бюджетну комісію поступили пропозиції і доповнення до проекту бюджету. 22 січня на своїй комісії, бюджетна комісія, пропрацювавши майже 6 годин, ми розглянули кожну пропозицію, її врахували в проєкті бюджету і рекомендували сесії обласної ради прийняти рішення, врахувавши ті зміни і доповнення. Одним із перших на сесії обговорять питання про створення обласного центру екстреної медичної допомоги. Тернопільщина поки що входить до трьох областей, у яких таких центрів немає. Це турбує лікарів. Ми повинні з вами зрозуміти одну дуже просту річ. Перше, я переконаний, що створення таких центрів – це надзвичайно прогресивний крок для всіх нас з вами. Чому я зараз постараюсь коротко обґрунтувати? Ну, але перш за все є закон, який вступив в дію з 1 січня. Ми повинні його виконувати. Підвищення тарифів на послуги житлово-комунального господарства повинно бути економічно обґрунтованим. Про це на брифінгу повідомив голова Тернопільського обласного територіального відділення антимонопольного комітету Іван Курницький. Йшлося також про підсумки роботи відділення за 2012 рік. Загалом за цей час припинено 155 порушень та антиконкурентних дій, що на 32% більше попереднього року. У звітному періоді відділення розглянуло 66 скарг і звернень громадян, перевірило 28 суб'єктів господарювання та органів влади щодо неправомірних дій у сфері обмеження монополізму, розвитку підприємництва і конкуренції. Пріоритетними напрямки роботи відділення були своєчасне виявлення та припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції на соціально важливих ринках. Ну, зокрема, продовольчих, світло-нафтопродуктів, житлово-комунальних послуг, ритуальних і так далі. За порушення конкуренційного законодавства на порушників накладено штрафів на суму понад 1 151 000 гривень, що більше минулорічних показників у 2,5 рази. Загальний економічний ефект від припинених порушень – понад 4 мільйони гривень. Особливу увагу антимонопольний комітет приділяє поширенню підприємцями неправдивої інформації чи реклами, що вводить в оману споживачів. У цій сфері виявили 15 порушень і наклали штрафів на суму понад 252 000 гривень. Ще один важливий напрямок діяльності – сфера антиконкурентних узгоджених дій підприємців-учасників тендерів. Домовляються, на одній машинці друкуються, одним днем реєструють, одним днем здають, однаковими помилками, з однаковими білими нитками шитий, що вони конкуренти. Тому оце є спотворення тендеру. Державні кошти повинні бути, якщо ми друг друга не знаємо, а ми повинні просто знати, що об'явлений тендер, ви мене не знаєте, я вас не знаю, і ми виходимо на цей торги, на ці торги і кажемо, от мої пропозиції такі, мої пропозиції такі. А якщо ми домовились і перевагу у вас, чи ви мене, і на один день зареєстрували всі документи, які повинні бути подані до тендерного комітету, то вибачайте, будь ласка, це ми інкримінуємо, що це спотворення тендеру. Частими є такі порушення в освітній сфері при оголошенні тендерів на закупівлю продуктів харчування для дитячих освітніх закладів. Зокрема, такий випадок трапився у Чортківському районі. Іван Курницький повідомив і про звернення тернопільських перевізників щодо підвищення вартості проїзду у міському транспорті. Проте економічного обґрунтування такого кроку вони не надали. Наша місія антимонопольного комітету – саме процедурне питання. Якщо воно витримане в процедурному плані, це і доведення до громадськості, і обґрунтованість тарифів цих економічно, і підстава, іменно, що є необхідність у піднятті тих чи інших тарифів. Перед новим роком міська рада десь питалася підняти тариф на перевезення пасажирів,
ну так вони нам і матеріали не подали в плані обґрунтування. Іван Курницький зауважив, що територіальне відділення відкрите для звернень суб'єктів господарювання і всіх громадян. Тернопільщина долучилася до створення нового туристичного проєкту «Шлях Гедеміновичів», який зініціювала Луцька міська рада. У Збаражі відбулися установчі збори учасників цього масштабного проєкту. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Трохи історії. Значна територія Західної України, у тім числі Тернопільська область, тривалий час належали до Великого князівства Литовського. Значна частина замків та фортець збудовані представниками династії Гедеміновичів чи їх нащадками. Надзвичайний та повноважний посол Литви в Україні Пятрас Вайтєкунас наголосив, реалізація проєкту «Шлях Гедеміновичів» стане своєрідним містком між людьми та державами. Цей проєкт може мати свою сторінку в інтернеті, може бути репрезентований туристичними буклетами. Для реалізації проєкту можна було би залучити ресурси з програм Східного партнерства Європейського Союзу і прикордонного міжнародного співробітництва. Також вважаю, що цей проєкт в майбутнє може стати трьохстороннім чи чотирьохстороннім, об'єднаючи наших польських та білоруських друзів. Прикметно, що до нового туристичного проєкту маршруту «Шлях Гедеміновичі» увійшли 11 замкових комплексів, 8 з яких знаходяться на території Тернопільщини. Це замки Збаража, Вишнівця, Скала та Микулинців, Теребовлі, Язлівця, Чорткова та Скалиподільської. Представляючи учасникам установчих зборів замку і об'єкти краю, які увійшли до нового туристичного маршруту, старший науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Руслан Підставка зазначив, що то є певне визнання продуктивної роботи туристичної галузі нашої області і слушна нагода ще раз зарепрезентувати себе у міжнародній туристичній інфраструктурі. Ідея цього продукту, виникнення такого туристичного продукту є дуже цікавою. На попередній зустрічі прозвучала така думка, що за всю багатовічну історію України, за правління князів Курятовичів і інших представників династії Гедеміна, от на цих землях не виникло практично ні одного такого потужного народного повстання проти литовців. За попередніми підрахунками, бюджет проєкту «Шлях Гедеміновичів» 250-300 тисяч гривень. Його прибутковість очевидна, адже буде створено відповідну туристичну інфраструктуру, завдяки якій надходитимуть додаткові кошти до місцевих бюджетів. Тому, за словами міського голови Луцька Миколи Романюка, важливо, щоб проєкт знайшов підтримку в органів місцевого самоврядування. Я впевнений, що це дуже цікавий проєкт, який обов'язково матиме результат. Який, як і пан посол сказав, що буде лобіювати його в Європейському Союзі на фінансування, без грошей, ясно, ми десь, я кажу, в якійсь мірі не обійдемося, на фінансування цього проєкту. А наше завдання, завдання представників влади – бути зачинателями цього проєкту. Влада Гусятина облаштувала додаткові торгівельні місця на новому ринку, щоб ліквідувати стихійний ринок у місті. Та продавці з такими змінами не згідні. Тож місцеві міліціонери змушені вдаватися до заходів адміністративного впливу на порушників. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю управління МВС в області. Жителі Гусятина справедливо нарікають на незручності, пов'язані із стихійною торгівлею. Щоб змінити ситуацію на краще, місцева влада облаштувала торгівельні місця на новому ринку. Але продавці і надалі розкладають свій товар на тротуарі. Жителі вулиці Тернопільської, автомобілісти, шофери, вони всі звертаються до голови селищної ради, в адміністрацію до нас звертаються із проханням впорядкувати ринкові відносини. Щотижня у вівторок та п'ятницю в Гусятині так звані базарні дні. У цей час вулицю Тернопільську перекривають дрібні підприємці, торгуючи усіляким крамом. Вранці торговці припарковують мікроавтобуси з обох сторін проїжджої частини, а їхні столики та ядки, як гриби після дощу, виростають на тротуарах. Це створює неабиякі незручності, адже торгівля триває, по суті, на проїжджій частині. Значить, це порушення правил торгівлі і торгівля з рук в неналежному місці. Воно приводить до чого? Тротуар весь забитий людьми. Пройти діти до школи не можуть. З школи так само назад.
пенсіонери до лікарні і так далі. Це неможливо. Затори на дорозі. Якщо сьогодні машина спринт, бус, вони ставлять поперек дороги, затор автоматичний. Автобуси стоять годину-дві місцями у заторі. Це неможливо більше було терпіти. Ввечері після стихійної торгівлі вулиця перетворюється на суцільний смітник. Це справедливо викликає обурення у багатьох жителів райцентру. Ситуація ще більше загострилася взимку, адже рух проїжджою частиною через погодні умови і так утруднений. Нещодавно неподалік вулиці, де вирувала торгівля, місцева влада виділила спеціально огороджене місце для роботи дрібних підприємців. Здавалося, конфлікт вирішено. До місцевого райвідділу міліції надійшло рішення сесії міської ради, аби правоохоронці забезпечили порядок на вулиці Тернопільській. Згідно відношення райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування, працівники міліції забезпечували і забезпечують охорону громадського порядку і відповідно реагування та документування адмінправопорушень згідно статті 160 частини 2. Це все здійснюється в законно встановленому порядку. Та окремі підприємці і надалі продовжують торгувати на старому місці, нарікаючи на те, що їм не забезпечили належних умов на виділення території. Дані порушники, я це розумію, бо я їжджу, всюди бачу. Бачу, Хмельницького стоять на алейці, в Тернополі стоять на алейці, там стоять на алейці, всюди. Чи міряться, взагалі перекривають дорогу у субота і середа, щоб люди мали як поторгувати. Інші, в свою чергу, виправдовуються тим, що, перейшовши на новий ринок, втрачають покупців. Нам тут зручно на цьому базарі. Дійсно, воно краще. Ну, якби от перенесли всіх, щоб всі тут торгували, то було би хорошо. Місцева влада змушена вживати дієвих заходів впливу до тих, хто продовжує стихійно торгувати на тротуарах. Велика вдячність міліції, яка бере на себе найбільший тягар. Люди практично неуправляємі, крики, шуми, прокльони, але це треба пережити. І ми хочемо довести до логічного кінця. На порушників міліціонери складають адміністративні протоколи та вилучають товар. Зібрані матеріали скеровують до суду. Боротьба зі стихійною торгівлею триватиме і надалі, якщо окремі підприємці порушуватимуть законодавство. На 7-й звітно-виборчій конференції обласної федерації футболу нині переобрали керівника. Ним став Володимир Мариновський, який уже 12-й рік займає цю посаду. Про те, що вдалося зробити, голова федерації прозвітував перед футбольним колективом. Сьогодні мені приємно відзначити, що Тернопільська обласна федерація футболу не пасе заднік серед регіональних федерацій нашої країни. А за цим стоїть творча, вдумлива праця не тільки колективу обласної федерації, а насамперед керівництва клубів, тренерів, спеціалістів, гравців, усіх, хто причетний до розвитку цього популярного виду спорту на Тернопільщині. Чемпіонами області в 2009-2011 роках ставала команда ФК Тернопіль педуніверситет. Вони два рази вигравали Кубок області. Призерами ставали ФК Бережани, ФК Агрозбуч, Агрозбруч під Волочиськ, ФК Марилівка, Марспирт. У 2012 році ФК Бережани зайняли перше місце в чемпіонаті області і стали володарами Кубку області. Срібними та бронзовими призерами стали ФК Копичинці та ФК Дністер-Заліщики. Суперкубок області вигравали в 2009 році ФК Галич-Бараш, а в 2010 та 2012 роках ФК Тернопіль педуніверситет. Володарами Кубку Козацької слави ставали в 2010 та 2012 роках ФК Шутроминці Заліщицького району, а в 2011 році ФК Нива село Городниця Гусятинського району. Окремо хочу зупинитись на проведенні змагань в чемпіонатах районів. Так, в 2009 році приймало участь 314 команд, а в 2012-му вже приймало участь 381 команда. Найбільша кількість учасників чемпіонатів районів в Тернопільському районі – 42 команди, в Теребовлянському районі – 35, в Чортківському – 33, в Борщівському – 31, в Бучацькому та Гусятинському – по 28 команд. Детальніше про це у наступних випусках «Вістей». Відчувають дискомфорт та біль, носячи взуття на високих підборах. Яких жертв вимагає така краса, дізнавалися наші кореспонденти. Майже 40% жінок щодня носять туфлі на високому каблуці, що негативно впливає на здоров'я ніг і організму в цілому. Близько 75% постійно відчувають болі в ногах, викликані носінням постійного взуття. Попри це, жінки не відмовляються від незручних черевичків, аргументуючи свою терплячість прислів'ям «краса вимагає жертв». А чи варто? Високі підбори змінюють біомеханіку всього організму, зміщують центр ваги кістково-м'язевого апарату, що спричинює зміни в організмі. Перш за все, це зміни в хребті.
З'являються, можуть з'являтися болі в хребті, і при постійному носінні можуть з'являтися і певні зміни вже такі, які переходять з фізіологічних до патологічних змін. Тому що, знову ж таки, міняється центр ваги і, враховуючи наші природні згини, які є фізіологічні в хребті, вони підсилюються. Це поперековий лордоз підсилюється при високих підборах і це впливає на саму функцію хребта. Високі підбори негативно впливають і на ноги, адже зменшують амортизацію склепінь стопи. При високих підборах все основне навантаження йде на передні відділи ступні, там, де є поперечне склепіння, і воно зменшується, воно не розраховане на цю вагу нашого тіла, і виникає поперечна плоскоступість. І при часто, коли є зміни, якісь слабість, анатомічна слабість зв'язково-м'язевого апарату, виникає поперечна розпластаність в вигляді з'явлення таких гулюк на ступні, це є діагноз галюс вальгус, викривлення першого пальця ступні. З такою патологією важко підібрати зручне взуття. Для того, щоб не допустити таких проблем, слід бути уважними до свого тіла. Найбільш зручна висота каблука – 5 сантиметрів. На вищих підборах не можна ходити більше 8 годин на добу. Тому на роботі краще перевзуватися. При наявності дискомфорту в ділянці гомілок, дискомфорту в ділянці ступні, треба необхідно перезути взуття. Ще одна порада лікарів – взуття на підборах носити з 16 років. На сьогодні це всі новини. Гарного зимового вечора бажає вам канал ТТБ. Дякую усім, хто був з нами, і зустрінемось у наступних інформаційних випусках.